З лютого цього року за рахунок державних бюджетних коштів направляються діти на оздоровлення та відпочинок до Міжнародного дитячого центру «Артек» Пуща-Водиця та Українського дитячого центру «Молода гвардія» місто Одеса. Це діти з 7 до 18 років, які мають право на безкоштовну путівку. Насамперед, це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Також підходять до цієї категорії діти з інвалідності, які здатні до самообслуговування, діти з малозабезпечених родин, з багатодітних родин, діти, батьки яких загинули в районах антитерористичних операцій, дітям, які проживають в прийомних сім'ях. Також є путівки з державного бюджету до Молодої гвардії та Артеку, які є частково оплачувані батьками. Це 20% від вартості путівки, приблизно 2 тисячі. До цих категорій належать діти, які, батьки яких є учасниками бойових дій. Діти, які перебувають на обліку, диспансерному обліку, та діти талановиті, обдаровані дітки, які є переможцями міжнародних всеукраїнських олімпіад, змагань. Також є частково оплачувана путівка 30% від вартості. До цієї категорії належать діти, батьки яких, ну і вони є переселенцями, та діти також обдаровані, які є переможцями обласних олімпіад, змагань. І ще третя часткова така оплачена путівка – це 50%, найбільше, десь 5 тисяч вона, ну, додаткова вартість. До них відносяться вже просто діти, які гарно навчаються, відмінники в школах. З 1 травня розпочинається відпочинок дітей, який забезпечується з обласного бюджету. Він проходитиме в оздоровчих таборах області. Всього планується оздоровити до кінця року 100 осіб дитячого населення. З травня починається оздоровча кампанія наша, яка буде на 6 таборів так розповсюджена. Діти зможуть вибирати. Це Дзвіночок, санаторій Дениши, Житомирський район. Це йде на території санаторію дорослого цього Дениши. Березовий Гай, Бердичівський район. Орлятко, Житомирський район. Чайка, Андрушівський район. Кам'яний Брід, Баранівський район. Також мають діти пільгові категорії цих, що я називала. Але ще є такі для нашої зони окремі. Це діти, які мають статус потерпілої від Чорнобильської катастрофи. Тобто дітки, які мають посвідчення зараз від Чорнобильської катастрофи, всі мають звертатися з обласного бюджету до нас за путівками. Ще одна така категорія дітей, які батьки мають інвалідність першої чи другої групи. Оплата за проїзд йде за батьківські кошти. Вартість путівки до Артеку та Молодої гвардії складає 10 тисяч гривень. Путівка в межах області в середньому вартує 6,5 тисяч гривень. Усі питання щодо оздоровлення дітей можна отримати в Управлінні праці та соціального захисту населення, кабінет номер 10.